Безкоштовні курси самооборони для жінок відновили у Черкасах. Їх проводить 14-разова чемпіонка України з техвондо Анна Тарапата. Жінка організувала тренінги ще до початку повномасштабного вторгнення, а тепер знову працює, щоб українки могли відчувати себе впевненіше. Центр тяжкості. Христина в парі з Іриною відпрацьовує способи вивільнення і захватів. Жінка уважно слухає настанови тренерки та намагається чітко виконувати усі інструкції. Мені запропонували сходити та спробувати самооборону, тому що чоловік на війні, я залишилася з дітьми, то чисто для себе, на всяк випадок. Ірина спортом займається регулярно і такі заняття вважає корисними. Для себе я хожу, перш за все, для підтримання фізичної форми, плюс психологічне розвантаження, ну і плюс для того, щоб вчитися чомусь новому, щоб тіло вміло рухатися по-різному. Уроки безкоштовно проводить спортсменка Анна Тарапата. Найголовніше завдання – навчити жінок швидко реагувати на небезпеку. Щоб у нас не відірвало те, що ми маємо, дівчата, подібні курси Анна організувала ще у 2015 році. Жінкам, крім уроків самозахисту, пропонували психологічну та юридичну консультації. Нині настав час відновити заняття. У 2015 році це було загострення цієї ситуації домашнього насилля. Зараз також це є. Ніхто не приховує, що збільшилась численність цих випадків. Тому я зрозуміла, що потрібно поновлювати і поновлювати цей проєкт. Хто потребує більше і хто хоче бути впевненіше, то і залишається мене на тренуваннях. Інформацію тренерки про спалахи домашнього насильства підтверджують і в поліції. Найчастіше страждають саме жінки та діти. За 9 місяців на лінії 102 по місту Черкаси надійшло 1821 звернення з приводу домашнього насильства. Якщо брати таку ж саму статистику за 2022 рік, то надійшло 1581 звернення. Тобто навіть по статистиці ми бачимо, що кількість звернень на лінії 102 з приводу насильства зростає. Головна мета самооборони – зберегти своє життя. Тож варто робити все, щоб утекти від нападника та покликати на допомогу. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».